Другий рік діяльності відзначив культурно-просвітницький центр імені Томаша Оскара Сосновського, мета якого – зближення України та Польщі. За традицією, кожен захід розпочинається з гімнів обох держав. Нагадаємо, Томаш Оскар Сосновський – скульптор світового масштабу, почесний доктор 24 художніх академій світу, уродженець Рівненщини, хоча й все своє життя провів за кордоном, здебільшого у Польщі. Підбиваючи підсумки діяльності, голова центру Ярослав Ковальчук зізнається, рік був насиченим подіями та поїздками поляків до України, а українців – до Польщі. Ну, найбільше досягнення центру за цей рік, я вважаю, це безперечно те, що ми за нашу допомогу і при нашому сприянні вдалося там присвоїти Новомалинській школі власне ім'я імені Томаша Оскара Сосновського. І друге, мабуть, те, що ми вдалося підписати умову співпраці з нашими школами і з польськими школами. Яскраве українське-польське музичне дійство для гостей влаштували вихованці Рівненської музичної школи номер 1. Начальник управління культури і туризму Рівного Тарас Максименко вважає центр імені Сосновського найактивнішою організацією у Рівному. Він зауважив, що в Україні та Польщі завжди були гарні відносини, доки в них не втрутилась політика. Я хотів би всім нам побажати, щоб наші керманичі владні в державі Україна, в державі Польща ніколи не приймали якихось популістських, необережних рішень в догоду якійсь ситуативній політичній вигоді, такими апелюючи поняттями, як історія, релігія, інші. Це дуже делікатна матерія. Ними не можна просто так маніпулювати, бо це може призвести до розбурхання настроїв. Команда центру урочисто прийняла нових членів організації і вручила посвідчення. Однією з почесних учасниць центру стала Надія Косміаді. Зустрічі людей дуже важливі, тому що на кожній зустрічі ти щось услышиш, щось розкажеш, щось відбилися. І це в тій старій Рівно, як час було, дуже були багато зустрічей. Культурно-просвітницький центр імені Томаша Оскара Сосновського надалі буде укріплювати тісну та дружню співпрацю з Польщею у різних сферах діяльності. Катерина Озорчук, Вадим Мороз, у ритмі подій.